Галерея цех представляет будущий проект «Вона. Визуальные роздумы про жінку». Автор работ – американская художница украинского происхождения. По ее словам, эта нынешняя инсталляция из красного войлока не только об Украине, это и есть Украина. Проблематика автора Валя имеет глубинную связь с традициями, поэтому сегодняшние работы сочетают историю, современность и будущее, что неразрывно связано. Выставка, яку я привезла в галерею, це 73-й проект в цій галереї, і виставка називається «Вона». Основна теза цієї виставки – це, якщо можна так одною фразою сказати, це розшифрування кодів наших предків і переосмислення ролі жінки в суспільстві. Идея выставки родилась на фоне происходящих событий в Украине. Это и стало главной идеей создания такого рода работ, сочетающей в себе культуру, обычаи и патриотизм украинского народа. И когда стався в Украине Майдан, когда ты живешь в Украине, это одна, когда ты живешь за межами Украины, когда ты не можешь ничего допомогти вплинути, это набагато болючіше сприйняття Майдану було, ніж я б, якби я тут була, мабуть, бо я б точно була десь на Майдані, щось допомагала фізично. І я настільки в мене ця біль була страшна, коли побачила кров, ці молоді люди, які гинуть, в мене вигоріло все всередині. Я дуже ціную цей труд, цей подвиг. І, мабуть, обдаровані спеціально такі люди вибрані, яких є ця колосальна це довбання жіноче, знаєте, видовбувати, виколупувати, витворювати, витвір робити. Ми єдині Україна, нас одна, розумієте? Я тепер розумію, так, ми єдині, ми в кольорі єдині, ми в бажаннях єдині. І ті, що відступають від таких речей, живуть за рахунок якогось побуту, який неприглядний. Выставка будет проходить до 29 июня этого года. Игорь Головацкий, Алексей Гудзенко, Роса ТВ.